Благодійна організація Шотландії після того, як Україна зазнала російського вторгнення у лютому 2022 року, невтомно працює, щоб годувати та підтримувати зневірених внутрішньопереміщених біженців по всій Україні. 30 липня 2023 року волонтери організації за підтримки Катерини Бурковської, Альони Статні та простих авідіопольців приготували та нагодували всіх бажаючих піцею, яка люб'язно надана німецькою міжнародною компанією. Добрий день. Сьогодні в Авідіополі проходить така акція. Розкажіть вкратце, що здесь відбувається? Це є пригощання піцею місцевих мешканців від організації благочинної організації Chevron's Trust і благочинної організації Мрія. Ми просто їздимо по всій Україні і пригощаємо українців піцею, таким чином виражаючи свою підтримку. Тому що організація шотландська і в основному всі волонтери в нас, які працюють, є зі всього світу, там з Британії, Австралії, Німеччини, Америки, просто буквально зі всього світу. Скажіть, будь ласка, а такі акції ви проводите в інших країнах? Зараз вся увага сфокусована на Україні. Тобто це основний напрямок. Була виділена окрема команда невеличка, яка працювала в Туреччині, коли в Туреччині стався землетрус. Ми так само, частково команда поїхала в Туреччину і там пригощала місцевих мешканців піцею. Скажіть, будь ласка, фінансування цього проєкту приходить з шотландських фондів? Не зовсім шотландських фондів. Це організація фінансується шотландськими аристократами. Ось, тому що це є приватна організація, яка, в принципі, так само шотландськими аристократами була заснована. Ось, тому, так, все фінансування в основному йде з Британії і Шотландії. Піца! Яке наступне місце, куди ви поїдете? Мені дуже складно сказати, куди ми далі поїдемо, бо тому що ми лише увечері дізнаємось свій план на завтра. Тобто завтра я знаю точно, ми їдемо назад в Запоріжжя, бо тому що ми в основному зараз базуємося в Запоріжжі. Ось, і завтра ми просто цілий день, у нас буде дорога. Ось, а що буде далі, складно сказати, але це буде знов якесь село, знов якесь місто і знов багато щасливих людей. Дякуємо вам, дякуємо всім аристократам, які фінансують. Україна дуже вдячна всьому світу, хто допомагає нам у цій несправедливій війні. І вам дякую. Вам дякую, тому що Україна має знати, що весь світ підтримує українців. Типу, саме тому люди показують, що вони не бояться сюди приїздити. І хоча б якимось чином якось підтримати українців, трошечки заставити їх посміхнутися, пригостившись піцею, там, соком чи чимось таким. Hello, hi. I'm from UK, from Great Britain, so here to cook pizzas for the good people of Ukraine. Thank you. How are you? I'm from Africa, Zimbabwe. Yeah. Thank you very much. It's a pleasure, we love Ukraine. Я сьогодні дуже рада допомогти Україні. Я кайфую від цього, що я сьогодні працюю. Мені дуже приємно допомагати людям, приготувати так, зробити таке добре діло. Я рада, що я тут допомагаю. Мені подобається робота волонтер. Мені сподобалось допомагати. Я думаю, що це допоможе людям і 22-й окремій бригаді. Добрий день, мені нравиться допомагати готувати. Я зовут Аліна, я сьогодні волонтер, допомагаю роздавати піцу. Okay, hello, my name's Kimberly. I come from San Diego, California. I've been volunteering here for almost 6 months with Chevron's Trust. We go around and we serve pizza, love, and cheer. And we love Ukraine. Ukraine's number one. And we're just so happy to be here. Мене звати Кирил. Я сьогодні допомагаю наготувати Авідіополь.
Чи сподобалась вам піца? Не пробували, але ми прийшли не ради піци, а щоб тільки благодійність дати. Але вже як роздають, то дякуємо дуже. Ну і ще скуштуєте, так? Скуштуємо з сім'єю і ну, дуже дякуємо, дуже красиво і все. Ще молодці. І хай наша армія скоріше побідить, скоріше буде перемога і настане мир. Понравилась піца? Понравилась. Очень хорошо, очень красиво, все, слава Богу. Спасибо за все, что делают. Да, пусть это наполняется деньгами да. Еще больше. Да, пусть чтобы это было успешно. Будет нашим мальчикам помощь, дай Бог, помощь. Чтобы это была действительно победа наша. Мы в это верим. Дякуємо шотландських інвесторів, волонтерів та всіх причетних з багатьох країн світу за те, що вони не стоять осторонь нашої біди. Під час проведення благодійної акції команда Катерини Бруковської проводила збір коштів для Збройних сил України. Сьогодні прийшла у нас благодійна акція від шотландських організаторів. І також дякуємо нашим місцевим волонтерам Катерині Бруковській за організацію і Альоні Статніх. Велика Британія – велика у всьому. Дякуємо всіх. Було дуже смачно. Слава Україні! Героям слава! Роман Башанідзе, Альтернатива 2.